Кількість санкцій, які Білий Дом ввів проти Російської Федерації після смерті Навального, зашкалює. Такого я не пам'ятаю навіть після повномасштабного вторгнення до України російських військ. Такої кількості я не пам'ятаю. 500, пишуть про 500 санкцій. Причому це на фінансовий сектор, експортні обмеження, оборонна промисловість, фінансовий сектор, закупівельні мережі, ну і так далі. Знаєте, таке відчуття, що Сполучені Штати Америки втратили величезну інвестицію. Втратили величезну купу коштів, які були, напевно, залиті. І не виправдали себе. Знаєте, коли Олексія посадили, я одразу передбачив, що він звідти не вийде. От, хто в мене на каналі давно, можливо, пам'ятає, десь було відео, що він звідти не вийде. Власне, так і сталося. Власне, так і сталося. І не виключаю я, що Олексій був однією з карт, якими Путін намагався все ж таки домовлятись, можливо, з Сполученими Штатами щодо України також. Ну, я вітаю те, що Сполучені Штати Америки не здали Україну в обмін на Навального. Напевно, все ж таки ситуація в Україні переважає за наслідками діяльність Навального. Але, тим не менш, карта ця, напевно, суттєва. І Сполучені Штати Америки такими санкціями явно не вірять в те, що Навальний помер там своєю смертю. Я не можу нічого стверджувати, тому що, в принципі, в умовах в'язниці може статись все, що завгодно. Я бачу, як гинуть в Україні молоді хлопці. І інколи це і не поранення, а просто стани. Десь психічні, десь нервові, десь хвороби, пов'язані з оцим всім, що відбувається. Тому доля Навального може бути як природною, так і неприродною. Але те, що Штати вкрай розлютились, ну це видно всім. Байден навіть з сім'єю зустрічався. Якось дуже швидко так. Отак борються системи між собою. Мудрість керівників держав поменше не попасти в оцю м'ясорубку. На жаль, нам не вдалося.